Ти тут масово інформації, що разу організовує тренінги для журналістів, що працюють в зоні АТО. Це тренінги з безпеки, які включають в себе загальний курс медичної допомоги, тактична медицина, як допомогти полі бою і взагалі загальні поради по роботі в зоні АТО, тому що журналісти наразі так само не підготовлені, як і бійці. І робота в мирних умовах для будь-якого професіонала стає проблемою для роботи військових. Ті журналісти, навіть ті, які туди їздили, вони обладають якоюсь інформацією, практичним досвідом, але якихось речей вони просто не знають, тому що їм ніхто не розказував, нічого не показував. В принципі, навіть ті, хто їздить, коли починається стрес-тест, стресова ситуація, рядом взрывы, зачем мы петардами, вы спрашивали. Потому что человек действует в стрессе и спокойной обстановке в спортивном зале, как вы занимались. Это два разных, вы можете подтвердить. Да, то, что вы делали вчера и делали сегодня. Сегодня половина у вас после взрыва петарды из головы вылетает мгновенно. А потом вторая половина, когда дым начинает дымить. Нужен ли журналист в боевой зоне боевых действий? Да, нужен. Но нужен профессиональный журналист. Не тот, который сегодня снимает о том, как прорвало трубу канализации, а завтра редакция отправляет в зону АТО без аптечки, без каски, без бронежилета. И он предоставлен полностью сам себе и выживает и крутится как может. Журналист должен профессионально быть подготовлен для работы в зоне боевых действий и никак не иначе.